Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. 7 українських військових поранено на сході минулої доби. Російські окупанти відкривали вогонь півсотні разів. О 2-й ночі знову вдарили по Красногорівці. З 2-ї до 3-ї вели вогонь із артилерії по позиціях військових на околицях міста. За інформацією штабу АТО, минулося без жертв. Сьогодні у Красногорівці розпочалися ремонтні роботи. Лагодять школу і лікарню, обстріляні напередодні. Із західних околиць Донецька репортаж нашої знімальної групи. Перші ракети і снаряди влучили у Красногорівську поліклініку. У результаті обстрілу мансардний поверх повністю знищений. Слышу, летять гради к нам. Я упала на землю, і мене пролетіло два рази, по чотири рази, пух-пух-пух. Почала взриватися, я потім перебіжала дорогу і в технікум. А потім скажу, що це стріляла Україна. Це руб за 100. У нас же всі зомбіровані всі, у них всіх броня в голові. Поліцейські та військові допомагали евакуювати пацієнтів, але снаряди били не лише по лікарні. У різних районах прифронтового міста з'явилися нові вирви. Таких розмірів, що чи не в кожній можна заховати автомобіль. Навіть звиклі до обстрілів місцеві жителі розповідають, цей артилерійський напад був одним із найсильніших за весь час. По місту гатили із градів та гаубиць. Люди підозрюють, прилітали боєприпаси і потужніші. Шуршало над городом такою, як от самоліти реактивні пролітають. От така от фігня. І от воно шуршить, потім бах і взрив. Усього по Красногорівці і позиціях довкола було випущено близько півсотні важких снарядів. Біля 30 вибухнули у житлових кварталах міста. Ось тут пробита опірна стіна та зруйновані перекриття з 5 по 3 поверх. Як шарахнуло, всі двері у нас там, це ж ось раз, два, три, мій четвертий чи п'ятий дом, я аж там утром. Мене як шарахнуло, як кинуло, і на оцю сторону відсильне, ну, це волновий удар чи що. Приватний сектор. Тут рвануло прямо перед будинком. Снаряд зруйнував підземний водопровід і знеструмив цілу вулицю. Пошкоджені кілька десятків будинків. Це вікна повилітало все з рамами, з рамами. Хто його буде робити? За який? За що? Хто поможе? Хто дасть що? Крім цього, знищений один із корпусів місцевої школи. Вибуховою хвилею у сусідніх будинках частково зруйновані стіни і повибивані вікна. Зараз містяни, хто чим може, закриває їх. І це при тому, що напередодні Красногорівку бомбардували. Щонайменше 8 людей дістали поранення. Олег Решетняк, Руслан Сміщук, Даніель Касаковський та Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер». Справу президента-втікача Віктора Януковича знову слухають в Оболонському суді Києва. Адвокати підсудного зачитали звернення Януковича. Він наполягає, щоб українська сторона запросила його до участі в суді через російський Мін'юст. І лише тоді він погодиться свідчити в режимі скайп-зв'язку. І ще одна умова захисту – присутність на засідання генерального прокурора Юрія Луценка. Нагадаю, Януковича звинувачують за кількома статтями – державна зрада, посібництво у зміні державного кордону – і ведення агресивної війни. Україна готується до запровадження безвізового режиму з ЄС. Держприкордонслужба вже обладнала всі КПП приладами біометричного контролю. Це спеціальні автомати для щитування інформації. Про це повідомили в МЗС України. Нагадаю, безвізовий режим з Європейським Союзом набуде чинності для України з 11 червня. «Укрзалізниця» перейменувала 3 станції південно-західної дороги. Київ-Жовтневий відтепер Гришки, Київ-Московський, Київ-Демівський, ну а Щорс віднині називається Сновськ. Усі зміни вже внесли в розклад руху потягів, тож пасажирів просять бути уважними, коли вони купують квитки. У Полтавській області вже другу добу горить сміттєзвалище. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, зайнялося ще напередодні вранці. На полігоні твердих побутових відходів біля села Макухівка вогонь охопив майже 15 соток. Через сильне задимлення рятувальники змушені працювати в апаратах захисту. Зараз ліквідація пожежі триває, причини встановлюють. Найдорожче в Україні калюжа. Так, в Ужгороді жартують про ділянку головної дороги міста. Її щороку ремонтують, та після кожного дощу це місце незмінно перетворюється на маленький ставок. Не допомогли навіть потужні насоси вартістю в 1 мільйон гривень. Репортаж моїх колег далі. Ця ділянка головної дороги в Ужгороді – практично ворота в місто. Але після дощів автомобілям тут не проїхати, а пішоходам – не пройти. Невелике озеро просто паралізує рух. Об'їзд займає щонайменше годину.
Усі приїжджі, які приїжджають, всі від цієї дороги їздять. І дуже багато машин, коли підтоплюються, велика пробка. Скільки мерів помінялося, проблема залишається одна і та сама. Перший ліпший дощ, вода затоплюється, і на моїй пам'яті так, ну, з десяток точно бачив на свої очі машини, які проїжджали, ризикували їхати в ту воду, не знаючи, яка там глибина, топили машини. Ось тут водій, не знаючи глибини, утопив свій мікроавтобус. Жодних попереджувальних знаків, що під час дощу тут не проїхати, немає. Машина не змогла вибратися, довелося викликати евакуатор. Цій проблемі не один рік. У минулому міська влада витратила 1 мільйон гривень на установку потужних насосів. Гроші витратили, а проблема – ні з місця. У соцмережах жартують, тепер туристам можна показувати найдорожчу калюжу в Україні – за 1 мільйон. Громадські активісти обурюються, влада не врахувала, що воду відкачувати нікуди. Каналізаційні системи не працюють. По-перше, вони зношені, по-друге, вони не розраховані на такий об'єм води. По-третє, вони не ремонтувалися вже 20 років. І тому навіть при наявності цих насосів вода не може оперативно відкачуватися і збиратися для того, щоб не перешкоджати руху транспортних засобів. У мерії з активістами не згодні. Запевняють, каналізаційна система в порядку, насоси працюють відмінно. Просто іноді в них потрапляє будівельне сміття, що забиває фільтри. Ця насосна станція, вона є ефективна, і це єдиний варіант, який ці всі питання в даному місці може вирішити. Насосна станція в нас розумна, автоматично відключилася в зв'язку з тим, що будівельні матеріали, тобто та же мучка, попали в фільтра, вона автоматично відключилася. Тепер на сумнозвісній ділянці, коли немає дощів, працюють будівельники. Встановлюють замість асфальту бруківку. На ремонт з міського бюджету мають виділити гроші. Цього разу більше 1 мільйона гривень. Поліна Спасенко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Ужгород. Екологічне лихо на Житомирщині. Вже вдруге за місяць картонно-паперові комбінати сусідньої області скинув шкідливі відходи в річку Хомора. Щоб врятувати рибу, місцеві жителі самотужки витягували її з отруєної води і привозили до інших водойм. Люди вже другий рік намагаються боротись проти самовільного скидання нечистот, та поки що безрезультатно. На Одеському узбережжі знайшли кілька десятків мертвих дельфінів. Хвилями їх винесло на берег в районі міста Вилкове і селище Приморське. Про це написав у соцмережі голова місцевої районної ради Павло Бойченко. За його словами, тварини загинули через браконьєрів. Ті, мовляв, ставлять сітки для вилову осетрових, а до них потрапляють і дельфіни. Місцева влада вже попросила поліцію, прокуратуру розслідувати причини загибелі тварин. Дружба тривалістю у чверть століття. До Баришівки, що на Київщині, завітала делегація з німецького міста Пулах. Теплі відносини між містами встановились майже 30 років тому. Яка історія поєднала два народи та нинішню місію гостей, розповість Анна Демиденко. Баришівчани та пулахівці на урочистому обряді освячення дзвіниці церкви великомученика Пантелеймона у селі Бакумівка. Побудувати її планували довгі роки, аби увіковічнити пам'ять про своїх предків. Тут заховані рядом німецькі солдати і наші радянські солдати заховані. Ця дорога розділяє кладовище, де захоронюються люди. Це хрест примирення, який примирить два народи. І буде він єдиний у світі, мабуть, і на Україні. Він єдиний, який повинен примирити. Тут би попросили прощення, німецький народ попросив прощення в українську за ту війну, яка була. 27 років тому Микола Коваленко та Петер Хайлер підписали договір співдружності між українськими містами Баришівка та Березань і німецьким містом Пулах. Відтоді щороку представники громад трьох містечок гостюють один в одного. Ми завжди зупиняємося, ми в сім'ях і вони в нас в сім'ях зупиняються. За цей час, будемо так говорити, співпрацюють уже більше тисячі, значить, чоловік, більше тисячі сімей. Півтора роки тому я їздила з делегацією лікарів з Баришівки в Мюнхен, а зараз у мене проживає сімейний лікар, з якою я познайомилася півтора роки тому. І у якої гостювала. Переймати досвід їздили і вчителі, вивчали систему освіти у Баварії. Професія вчителя вважається однією з найпрестижніших у Баварії, високооплачувальної. Ну, а саме в школі це мотивація до навчання учнів, мотивація батьків. Протягом тижня сім'ї, що приймають гостей, ознайомлюють з історією та культурою свого народу. Для делегацій влаштовують екскурсії.
Це місце пам'ятне для обох наших народів. Я особисто пережив події Другої світової війни і понад усе хочу навчити молодь жити у дружбі і мирі. Ситуація у вашій країні зараз дуже болісна і для нас, бо ми тут гостюємо вже 27 років і завжди сподівалися, що на цій землі більше ніколи не буде війни. Пан Отто у співдружності із першого дня, як і його друзі з Баришівки, сім'я Ніцаків. На ментальному рівні ми вже розуміємо один одного душею, хто що хоче сказати. Один в одного вони гостюють щороку. Кажуть, дружба настільки міцна, що вже й справили весілля своїм дітям. Бійте. Так. За програмою співдружності у Німеччині навчаються десятки українських студентів. Фахівці різних галузей щороку переймають професійний досвід і діляться своїм. Також німці допомагають новітнім обладнанням, районній лікарні та пожежній частині. Та головне, чого б мала навчитися дружба, кажуть представники обох народів, уміти визнавати помилки історії. Анна Демиденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Сутички замість концерту Світлани Лободи в Одесі. До нічного клубу на пляжі Аркадія, де мала б виступати співачка, прийшли кілька десятків активістів різних організацій. Мовляв, Лобода гастролює по Росії, бере участь у ток-шоу на федеральних каналах, а отже має антиукраїнську позицію. Спочатку мітинг проходив мирно, але згодом у відвідувачів клубу полетіли петарди. Почалися сутички між активістами і поліцейськими. Хтось у натовпі застосував сльозогінний газ. Кількох протестувальників затримали, але відразу відпустили. Сама Лобода поїхала з Одеси, так і не виступивши. Офіційна причина – повідомлення про замінування клубу. Організатори, так зрозуміло, відповідально віднеслись до ситуації і вирішили скасувати концерт Лободи. Іракські військові почали фінальний наступ у Мосулі. Напередодні повітряні сили розкидали листівки серед місцевих жителів із проханням уникати районів на північ від старого міста, де перебувають бойовики ІДІЛ. Битву за звільнення другого за величиною міста Іраку урядові війська розпочали ще в жовтні. Східну частину вдалося відвоювати на початку року. У західних районах бойовики Ісламської держави чинили запеклий опір. Нинішній наступ здійснюється за підтримки США. Втім, просуватися урядовим силам заважають обстріли снайперів. Про втрати не повідомляють. Росія втручалася у внутрішні справи Чорногорії. Про це заявив тамтешній міністр закордонних справ Серджан Дарманович. За його словами, тиск Кремля особливо посилився впродовж останніх 3 років. Мовляв, Москва намагалася залишити країну у сфері свого впливу і завадити їй вступити до НАТО. Нагадаю, торік, 19 травня, країни НАТО підписали протокол про вступ Чорногорії до Альянсу. Пізніше його схвалив парламент країни. Урядовці впевнені, що таким чином Чорногорія забезпечила собі вічне існування. У Манчестері затримали 15-го підозрюваного в організації теракту 22 травня. Тоді, нагадаю, стався вибух під час концерту на стадіоні Манчестер-Арена. 22 людини загинуло, 64 були поранені. Відповідальність за теракт взяла на себе Ісламська держава. Поліція намагається знешкодити всю мережу учасників та організаторів, пов'язаних із виконавцем Салманом Абаді. Серед затриманих – батько і брат підозрюваного. Північна Корея здійснила запуск невідомої балістичної ракети. Про це повідомили військові Південної Кореї. Ракета пролетіла близько 450 кілометрів і, за даними японського уряду, впала у морській економічній зоні Японії. Через ракетні випробування Пхеньяна японський уряд готує пакет власних санкцій проти Північної Кореї і хоче переконати Раду безпеки ООН вжити нових заходів проти КНДР. Понад 150 людей загинули, ще 112 зникли безвісти через небувалі повені на Шрі-Ланці. Біда сталася через сильні зливи. Майже 500 000 мешканців у пошуках порятунку залишили свої домівки. На рятувальну операцію влада кинула всі сили, навіть армію та авіацію. Країна вже звернулася до ООН і держав Південної Азії по допомогу.
Масова тиснява на стадіоні в Гондурасі стала причиною загибелі 4 людей. Сталося це через перед початком футбольного матчу 2 місцевих команд на національному стадіоні у Тегусільгальпі. Гра викликала справжній ажіотаж серед вболівальників. Організатори продали забагато квитків, і на вході до стадіону зібрався величезний натовп. Люди непритомніли через задуху і травмували один одного. Кілька десятків людей забрали до лікарні, у багатьох переломи кінцівок. Альпіністка з Індії стала першою жінкою, яка двічі підкорила Еверест протягом 5 днів. 38-річна Аншу Джамсенпа побила рекорд альпіністки з Непалу, яка здійснила подвійне сходження на дах світу 6 років тому. Тоді на це пішло 7 днів. Новоспечена рекордсменка – мати 2 дітей, тренер з альпінізму. Каже, головне у цій справі – мотивація. Я завжди вірила, що можна домогтися будь-чого, якщо ти готовий подолати усі перешкоди та біль. І хоча мої ноги були в пухирях, та й почувалася я дуже втомленою, але весь час повторювала, маю спробувати, буду наполегливою. Тож завдяки цій упевненості я й досягла мети. У Чилі посеред пустелі з'явиться найбільший у світі телескоп. Апарат дозволить досліджувати планети, що перебувають за межами сонячної системи. А посушливий клімат та ізольованість – ідеальні умови для пошуку позаземних цивілізацій у Всесвіті. Усі подробиці далі. Пустеля Атакама у Чилі найсухіша на Землі, а ґрунти там подібні до тих, що на Марсі, підтвердили дослідники. В Атакамі НАСА навіть випробовує космічні апарати для майбутніх досліджень червоної планети. До того ж, згодом з безкрайньої пустелі можна буде зазирнути ще далі у космос. Менше ніж за 10 років у центрі Атаками височитиме найбільший у світі оптичний прилад для спостереження під назвою «Європейський надзвичайно великий телескоп». Його спорудження уже розпочала Європейська Південна обсерваторія. Місце вважають символічним. Дуже ймовірно, що новий телескоп знайде докази життя на інших планетах. І цікаво те, що їх шукатимуть із безплідної та надзвичайно ізольованої пустелі Атакама. Телескоп буде у 5 разів більшим, аніж колишній рекордсмен – дуже великий телескоп, який теж працює у Чилі. Новий апарат вартістю 1 мільярд євро розташують на висоті 3 кілометри над рівнем моря. Його оснастять 5 сегментними дзеркалами. Діаметр найбільшого з них – 39 метрів. Загальна маса конструкції – 5 тисяч тонн, 3 тисячі з них – рухома частина. Тут буде споруджено не просто телескоп, а одне з найбільших доказів можливостей науки і технологій, а також міжнародного співробітництва. Розробники кажуть, новий телескоп допоможе не тільки краще розглянути уже відкриті планети, а й віднайти нові і навіть дослідити їхні атмосфери. Це прискорить пошуки іншого життя у Всесвіті. А пустеля стане локацією із майже ідеальними для спостереження умовами. Там уже знаходяться 18 телескопів, а до 2020 року в Атакамі планують зосередити 70% усієї астрономічної інфраструктури на Землі. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. У зоопарку Сіднея вперше за 7 років народилося слонення. Слониха внушувала його 22 місяці. Важить малюк 130 кілограмів. Зараз він робить свої перші кроки у закритому вольєрі, а вже за 2 тижні нового мешканця виведуть в люди. Ну, а поки щасливі доглядачі зоопарку обирають йому ім'я. У Каннах роздали нагороди. Золоту пальмову гілку отримала стрічка «Квадрат» шведського режисера Рубена Естлунда. Сатирична трагікомедія розповідає про життя директора музею сучасного мистецтва. Режисер каже, хотів показати роз'єднаність суспільства і нездатність людей порозумітися. Найкращим актором визнали Хоакіна Фенікса за фільм «Ти ніколи тут не був». Ну, а найкращою актрисою стала Діана Крюгер за роль у стрічці «Нізвідки». За головний приз змагалися 19 фільмів, серед них і стрічка українського режисера Сергія Лозниці «Лагідна». Путівку на фінал міжнародного турніру з вуличного футболу напередодні виборювали кращі дворові команди України. Змагання рік тому започаткував зірковий нападник Барселони і бразильської збірної Неймар. За цей час турнір став дуже популярним, ну а цього року до нього долучилась і Україна. Тож, хто поїде до Бразилії виборювати головний трофей, розкажуть мої колеги.
Прославити талановиту молодь у світі футболу. З такою метою гравець Барселони Неймар створив нову гру – Неймар Juniors 5. Нині у 53 країнах на 6 континентах визначають найкращі команди, які представлятимуть свою батьківщину у Бразилії. Там відбудеться світовий фінал. В Україні відбір проводили у 5 містах – Києві, Одесі, Дніпрі, Львові та Харкові. Напередодні 16 локальних переможців зійшлися на полі у Києві у боротьбі за головний приз. Унікальний турнір, який дозволяє будь-то професіоналам, будь-то любителям, або просто ребятам, які во дворі збираються і грають футбол, дозволяє почувствувати себе гравцем світового рівня, прийняти участь в такого масштабу турнірах і поборотися за путівку в Бразилію. Спробувати свої сили у грі харків'янина Євгена запросили друзі. Каже, на те, що його команда потрапить до списку кращих, навіть не сподівався. Мы чисто ради развлечения заявились в нашем городе Харьков. В итоге попали в финал. Это не назовешь и мини-футболом, это такой больше стритбол. Здесь нет вратаря как такового. Нельзя играть руками, заходить в штрафную. У кожній команді по 5 гравців. Двобій триває 10 хвилин. За кожен пропущений м'яч у свої ворота з команди вибиває один гравець. Правила очень приближены к футзалу. Это одно из немногих мероприятий, которое пришло к нам в Украину именно позитивное. Вот. Потому что настолько дружелюбную товарищескую обстановку по всем городам, где я был, я видел. Это и удивило, и приятно обрадовало. Та добре грається, цікавий турнір, хороші команди, побільше би таких турнірів. Такі турніри об'єднують всіх футболістів України. За результатами напруженої боротьби перемогу на останніх хвилинах у суперників вибрала команда «Інбеф» із Житомира. Ці хлопці представлять Україну у Бразилії. А вже наступного року організатори обіцяють збільшити кількість міст, у яких проводитимуть відбір футболістів. Та нагадують, взяти участь зможе кожен, незалежно від статі, головне – жага до перемоги. Даніл Снісар, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Традиційна вітрильна регата до Дня Києва пройшла вихідними на Дніпрі. 2 дні, 5 перегонів і майже півсотні учасників. Як готувалися і який вітрильник став найпрудкішим, бачила Магда Кривов'яз. Це на ошибки, це місце на фініші. Учасники вітрильної регати завершують останні приготування. Попереду кілька годин напружених перегонів, тож усе роблять дуже обережно. Цьогоріч у столичному чемпіонаті змагаються близько 50 учасників. Готуються до перегонів і Іван. Він багаторазовий чемпіон України. З 10 років сам ходить на вітрильнику. І вже навіть не пам'ятає, у скількох змаганнях брав участь. Однак каже, на його рахунку не менше 300 перегонів. Це така річ, яка захоплює раптово, але не відпускає все життя. Коли ти на воді, тобі якось легко, ти забуваєш про всі проблеми, про всі якісь негаразди, якісь складнощі. І робиш свою справу, себто піднімаєш вітрила. Із собою на воду завжди бере вірного друга Зігмунда. Песик має навіть свій рятувальний жилет. Ще один учасник регати – Олег. Під вітрилами ходить вже понад 35 років. Каже, складність цих змагань у тому, що вітрові умови змінюються миттєво. А отже, реагувати та приймати рішення потрібно дуже швидко. Вітер, що по силі, по направленню, він постійно міняється. Тобто нестабільний і... Как бы слабый может выехать. Ну, понятно, что потом сильные все-таки догоняют, но очень сложно, очень много работы. Тож, участь у цих змаганнях для багатьох ще й своєрідне тренування. За це яхтсмени і люблять регату на річках. Тут умови більш непередбачувані, ніж на морі. Однак не все залежить від стихії. Вітрильний спорт цікавий тим, що дуже багато факторів впливають на результат. Тут як погодні умови можуть вплинути, як технічний стан вітрильної яхти, як злагодженість екіпажу, досвід капітана. Цьогоріч найшвидшою виявилась команда на вітрильнику із назвою «Go Fast», тобто рухайся швидко. Для них наступний етап – чемпіонат України. Уже наприкінці червня помилуватися білосніжними вітрилами можна буде у Одесі, де відбудуться змагання. Магда Кривов'яз, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Мутного вітру вам у сьогоднішніх справах і легкого понеділка. До зустрічі о 17:40.